Наразі разом з авіакомпанією «Роза Вітрів» у партнерстві ми виконуємо внутрішні авіарейси за 9 напрямками. Це Львів, Одеса, Херсон, Ужгород, Запоріжжя, Харків та інші. За більшістю напрямків рейси виконуються двічі на день. Тобто це достатньо часто чи це не часто? Для внутрішнього ринку це досить велика програма за своїм обсягом. Це два повноцінні рейси на день. Угу. Два рейси туди і два рейси назад. Внутрішні рейси вони обслуговують як ділові подорожі, так і подорожі, які пов'язані там, з туристичною активністю. Тому зростання попиту на авіаційні рейси воно може бути там, стимульовано або якоюсь пожвавленням індексу ділової активності, тобто зростанням кількості ділових подорожей. Або якщо в якомусь регіоні України буде виникати якийсь туристичний бум, і, тобто це спричинить попит на перевезення. Звісно, великим чинником, який сприяє на попит, це є ціна. І, на жаль, ті умови, в яких виконують рейси українські авіакомпанії, вони не є дуже сприятливими. Тому що ціна на пальне в українських аеропортах вона є досить високою, значно вищою, ніж в Києві, і значно вище, ніж в закордонних аеропортах. На жаль, ви маєте на увазі в регіональних? В регіональних, так. І, на жаль, послуги на навігацію в зоні аеропортів також в Україні є вищими, ніж в європейських аеропортах. Також слід зазначити, що на всі ці послуги зверху до вартості квитка додається ПДВ у розмірі 20%, і це все призводить до того, що ціна на внутрішні перевезення іноді може бути навіть вищою, ніж на міжнародні. В авіації нема такої ціни, як в залізниці, де одна ціна на будь-який рейс, на будь-який час чи на будь-який день. Ціна змінюється від дуже низької, від 500 гривень, і може сягати декількох тисяч гривень, в залежності від того, який є попит на цю конкретну дату, на цей конкретний рейс. Тобто, наприклад, давайте так, наприклад, якщо ми... Наприклад, якщо ви купуєте квиток заздалегідь, і ви спланували свою подорож заздалегідь за місяць чи за два, то ви можете купити його за 500 гривень, наприклад. А якщо ви хочете вилетіти завтра, і цей день це буде п'ятниця, коли всі хочуть полетіти, то ціна буде дуже висока. Але якщо ви захочете полетіти не в п'ятницю, а в середу, середа – це менш популярний день для подорожей, тому ціна на середу буде нижча, ніж на п'ятницю. По-перше, це подбати про планування вашої подорожі заздалегідь. По-друге, це придбати квиток або на сайті авіакомпанії, або на сайті агенції, яка є партнером авіакомпанії. Зачасту, дуже часто вони мають більш привабливі ціни і не мають якихось додаткових зборів, які вони ще зберуть з пасажира. Визначитися з тим, яка саме вам потрібна подорож. Будете ви подорожувати з валізою, чи будете ви подорожувати без валізи. Якщо ви будете подорожувати з валізою, то варто придбати відразу квиток, який включає в себе перевезення валізи. Тоді перед подорожю, якщо ви вже там вирішите, що вам потрібно подорожувати з валізою, вам не доведеться сплачувати за це якісь додаткові кошти в аеропорту. Крім цього, варто подивитися на сусідні дати. Через те, що попит є, це що ціна керується попитом, дуже часто на сусідніх датах ціни можуть відрізнятися досить суттєво. І, можливо, ви знайдете ціну, яка вас влаштує більше. Крім цього, слід також заздалегідь подбати про те, щоб зареєструватися на рейс заздалегідь та роздрукувати ваш посадковий талон, щоб в аеропорту знов-таки не витрачати на це зайві кошти. На жаль, держава наразі не надає жодної підтримки авіакомпаніям, які виконують внутрішні рейси. І безумовно, як ви зазначили, скасування ПДВ є дуже важливим, тому що це створить умови для здешевшення рейсів та для зниження вартості квитків. На 20%. Рівно на 20. Ну, бо 20% від вартості квитка складає ПДВ.